Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Понад 100 тернопільських студентів-медиків протестували під облдержадміністрацією. Вони виступили проти реформи інтернатури. 5 депутатів від фракції «Слуги народу» з Тернопільщини підтримали законопроєкт, який передбачає скасування мораторію на продаж землі. Іван Чайківський з депутатської групи «За майбутнє» та позафракційний Микола Люшняк від голосування утрималися. Від ранку біля Верховної Ради проти продажу землі протестували аграрії. У Теребовлі репрезентували документ 1938 року, який знайшли під час ремонту місцевої ратуші. У ньому історія будівництва цієї споруди. 6 літрів крові здали військові Тернопільщини під час акції «Брати по крові». Її передадуть пацієнтам гематологічних відділень обласної університетської та міської дитячої лікарень. 2 аудіокниги для дітей з порушеннями зору презентувала письменниця Ірина Мацько в Тернополі. Це відбулося під час 4-го міжнародного форуму «Кінохвиля». Понад 100 студентів Тернопільського медуніверситету протестували під облдержадміністрацією з плакатами «Вільному вибору інтернатури». Так, маю право на вибір. Інтернатуру кожному вони виступили проти проєкту наказу Міністерства охорони здоров'я про інтернатуру, каже учасник акції Володимир Яценко. Про вимоги протестувальників розповість Ірина Терлюк. 16-та година, ми знаходимося біля приміщення Тернопільської обласної державної адміністрації. Тут зібралися студенти медичного університету на акцію протесту. Вони виступають проти проєкту наказу Міністерства охорони здоров'я про інтернатуру. Ми не проти реформи, ми за розумні зміни. Маю право на вибір, я хочу стати лідером. Студентка Світлана Бірук розповідає, чому виступає проти проєкту наказу Міністерства охорони здоров'я про інтернатуру. Нам пропонують за безкоштовно працювати реально, ну, інтернатура, резидентура ще 6 років. При цьому всьому, що, наприклад, я 4 роки перебувала в коледжі, 6 років тут, і, ну, одним словом, дуже-дуже багато нам треба вчитися ще, ну, і зарплати при цьому не буде ніякої. Студент Дмитро Дроботун каже, якщо проєкт наказу Міністерства охорони здоров'я ухвалять, то зменшиться кількість медзакладів, де студенти зможуть проходити інтернатуру. Адже більшість із цих закладів не забезпечені необхідним обладнанням. Перед тим, як вводити такі закони, необхідно спочатку заповнити інструментами, закупитися. Цілодобове КТ не може бути в районах. Тобто це говорить про те, що інтернатура буде тільки в обласних центрах, ну, в Тернопільській області, тобто в Тернополі. Ну і в Хмельницькому приблизно така сама ситуація, бо я сам звідти. Тобто буде дуже обмежена кількість спеціальностей, щоб заповнити первинну ланку сімейними лікарями, де в селах їх дуже мало. Ну ми не знали, що так буде. Може б, якби знали, і не пішли б медичні. До студентів вийшла заступник директора Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Лідія Чайковська. Вона запросила ініціативну групу учасників протесту до свого кабінету, щоб поспілкуватися. Це просто єдина установа, до якої можемо звернутися ми. Ми не можемо зараз покинути навчання і їхати до Києва під МОЗ. Ми не можемо покинути все, зірватися з місця і починати страйкувати там. Ми не можемо бастувати навчання, бо це нам грозить, вибачте, вилучити з університету. Це буде 6 років навчання просто так. Єдине, що ми можемо, ми можемо звернутися до ОДА, щоб вони висловили нам свою підтримку і передали наші вимоги на вищі. Безумовно, з точки людської точки зору, ми підтримуємо студентів-медиків. Управління охорони здоров'я спільно з Департаментом освіти і науки надійшла такого листа на Міністерство охорони здоров'я України, де висловить свої пропозиції щодо проходження інтернатури студентами-медиками. Я би просила Міністерство охорони здоров'я України, щоб ті студенти, які вже навчаються, які підписали договір на навчання з медичним вузом, щоб вони закінчили це навчання по старому наказу. Акція завершилася близько 17-ї години. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.
У той час, коли Лідія Чайковська спілкувалася з частиною студентів, до студентів, які залишилися на вулиці біля облдержадміністрації, вийшов її голова Ігор Сопель. Він сказав, що зустрінеться з ними завтра о 17-й годині. Зазначу, такі ж акції сьогодні провели в 4 містах – Запоріжжі, Львові, Дніпрі та Сумах, повідомив Володимир Яценко. Це друга така акція в Тернополі. Вперше студенти вийшли на протест 7 листопада. Тоді такі ж акції пройшли в Києві, Івано-Франківську, Запоріжжі, Харкові, Львові, Чернівцях, Дніпрі, Одесі та Сумах. 5 депутатів від фракції «Слуги народу» з Тернопільщини в першому читанні підтримали законопроєкт, який передбачає скасування мораторію на продаж землі. Це Ігор Васильєв, Володимир Гевко, Андрій Богданець, Іван Калаур і Людмила Марченко. Іван Чайківський з депутатської групи «За майбутнє» та позафракційний Микола Люшняк від голосування утрималися. Загалом за законопроєкт проголосували 240 депутатів, з них 227 з фракції «Слуги народу», ще 13 – позафракційні. Нагадаю, від ранку біля Верховної Ради протестували аграрії. Вони виступили проти продажу сільськогосподарської землі. З Тернопільщини на акції були 150 аграріїв, загалом близько 5 тисяч людей, повідомив учасник акції з Тернопільщини Володимир Мужевич. Він телефоном розповів, як відреагували люди біля парламенту на рішення депутатів. Фактично, аграрне середовище отримало поразку, але я думаю, що це була програна битва, але не програна війна. Насправді дуже великі виклики, ризики є для державності, всі це розуміють прекрасно, які можуть бути негативні наслідки загалом. Тому буде збиратися Рада Всеукраїнської аграрної ради, буде вирішувати, яку тактику ведення своїх дій вона буде на найближчу перспективу розробляти. Така ж акція відбулася біля Верховної Ради вчора. Від Тернопільщини були 10 аграріїв. Збиралися під парламентом ті, хто вважає, що ринок землі відкривати варто. Нагадаю, 11 листопада президент України Володимир Зеленський в своєму зверненні сказав, питання про те, чи іноземці зможуть купувати землю, винесуть на всеукраїнський референдум. Також 11 листопада в 13 областях України відбулися мітинги аграріїв проти продажу землі. На Тернопільщині такі акції були в Чортківському та Збаразькому районах. Згідно з законопроєктом, який сьогодні в першому читанні погодила Рада, купувати землю можуть громадяни України, компанії, засновані за вітчизняними законами, територіальні громади і сама держава. Іноземці та особи без громадянства мають право успадкувати ділянку, але зобов'язані продати її впродовж року. Компанії, які контролюють іноземці, підприємства, створені не за українськими законами та інші держави, до 2024 року купувати землю не можуть. Загалом один власник може мати 35% господарських угідь громади, 8% у межах області або 0,5% на рівні країни. Переважне право на купівлю землі має орендар. Ті, хто оформив постійне користування або успадкував довічне володіння ділянкою, можуть викупити її частинами до 5 років. Тіла двох чоловіків з Тернопільщини, 28-річного та 46-річного, знайшли в холодильній камері для зберігання фруктів та овочів у Польщі. Сталося це в Лодзинському воєводстві. Керівниця консульського відділу посольства України в Польщі Світлана Криса повідомила виданню «Укрінформ», що загиблі були родичами – дядько та племінник. Інформацію про смерть двох громадян України нам підтвердила речниця Міністерства закордонних справ Катерина Зеленко. Але про те, що загиблі родом з Тернопільщини, інформації вона не має. За подробицями наші кореспонденти зверталися до заступника директора департаменту консульської служби МЗС України Василя Кирилича. Він відписав, що звертатися треба до українського посольства в Польщі. На телефонні дзвінки від наших кореспондентів керівниця консульського відділу посольства України в Польщі Світлана Криса не відповідає. У Теребовлі репрезентували документ 1938 року, який знайшли під час ремонту місцевої ратуші. Він був у металевому тубусі в куполі будівлі. У документі – історія будівництва міської ратуші, повідомив міський голова Теребовлі Сергій Поперечний. Більше про документ розповість Соломія Струс.
Репрезентували документ міський голова Теребовлі Сергій Поперечний і краєзнавець Ярослав Ярошевський в Теребовлянському медіа-центрі. За словами Ярослава Поперечного, це історична грамота 1938 року. Він розповідає, про що йдеться в тексті. Чітко датовано будівництво будівлі і ратуші, і вежі, яка була перед тим, тобто це 1869 рік. Також тут написано, коли була пожежа і згоріла сама ратуша, як ми говорили, це 1917 рік, 24 липня, 12:30 дня. Також тут написано, коли було відбудовано, це 1921 році, і вже сама ратуша, але без вежі. І вже тут, якщо ви бачите, 1938 рік, це вже датовано, коли була відбудована сама вежа. Документ написаний польською мовою від руки. Зроблений він з козячої шкіри, каже Сергій Поперечний. Дата написання цієї грамоти, за словами Сергія Поперечного, викарбована золотом. Також на документі є підписи тогочасного бургомістра, архітектора, ратуші, українських і польських депутатів. Грамота була запаяна в цьому металевому тубусі. Ось ця Теребовлянська ратуша. Її зараз реставрують. Коли робітники розібрали вежу, то в її куполі знайшли документ. Іван Качмар і Олександр Пісков – будівельники, які знайшли тубус. Показують місце, де він був захований. Це було на, ну, наверху. Ми розбирали, так, як мій друг каже, купол. Ну, я відкриваю, я спочатку сказав, що можемо тут щось знайти. Ну, я просто так сказав, я не ожидав цього. А тут, виходить, ми продовжуємо свою роботу, демонтаж далі, і знаходимо тут такий пергамент. Ми цей тубус відкрили, зробили, звичайно, селфі, сфоткали собі, а потім продали своєму шефові, а він безпосередньо мер міста. Ярослав Ярошевський – краєзнавець, який вивчав історію Теребовлі. Розповідає, яку історичну цінність має знайдена грамота. Історикам не вдавалося знайти точні дати побудови нашого магістрату, і ратуші, і вежі. От з недавно знайденим таким документом нарешті деякі дати прояснилися. Документ ще будуть досліджувати історики, повідомив міський голова Теребовлі. Після цього його віддадуть у Теребовлянський музей. У відреставрованій ратуші, каже, повісять копію грамоти. Соломія Струс, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина. 6 літрів крові здали сьогодні військові Тернопільщини під час акції «Брати по крові». Її передадуть пацієнтам гематологічних відділень обласної університетської та міської дитячої лікарень. Як здавали кров військовослужбовці, бачила наша знімальна група. Перед забором крові військовому Віталію Волкову вимірюють тиск та рівень гемоглобіну. Не хворів гепатитами, іншими хворобами, такими, що забороняють здачу крові. А не вживали перед цим алкоголь, не палили. Начальник штабу тероборони Віталій Лук'янчук перед здаванням крові п'є солодкий чай з печивом. Це донаційний зал. Тут після огляду військові здають кров. Час здачі – 15 хвилин. Разовий забір – 450 грамів. Сьогодні є потреба в тому, щоб показати, що військові теж можуть комусь допомагати, не тільки лише волонтери військовим, а й ми теж можемо тим, хто потребує цього. Приємно відчувати, що ти комусь зробиш добро. Це хороше відчуття. Завідувачка відділу заготівлі крові і компонентів Віра Монастирська розповідає, кров донорів перевіряють перед тим, як доставити її пацієнтам. Ми її розділяємо на еритроцити, а також плазму. Кожного донора ми зобов'язані обстежити на інфекції. Це СНІД, гепатит В, С, сифіліс. Також ми перепровіряємо групу крові резус. В подальшому плазма йде на замороження. Вона йде для довгострокового зберігання. І термін придатності її може бути до року часу, але видача може бути тільки після півроку зберігання у відділі карантинізації. Тернополяни перейняли ініціативу волинських військових, розповів новинам командир Тернопільської бригади тероборони Олег Дідіченко.
Основний, хто здає кров, це є резервісти бригади територіальної оборони. Тобто це не кадрові військові, це звичайні цивільні люди, які живуть своїм цивільним життям, але за нашим викликом при потребі приходять на збори, стають до строю, виконують заходи. І загалом це буде більше 50 осіб. Після здачі крові військові роблять світлину та опублікують її у соцмережах із хештегом «Брати по крові». У такий спосіб естафету передадуть побратимам з Івано-Франківщини. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Здаватимуть кров 50 військовослужбовців резерву, кадрові офіцери бригади територіальної оборони та обласного військомату до кінця тижня. Вперше така акція відбулася на Львівщині 24 жовтня. Там 15 військових та резервістів здали кров у військово-медичному центрі Західного регіону та Львівському центрі крові. Дві аудіокниги для дітей з порушеннями зору презентувала письменниця Ірина Мацько в Тернополі. Одна з них – казка «Соломійка в країні байдужості». Її писали та озвучували 19 дітей, 8 з них – з порушеннями зору. Також письменниця презентувала аудіопідручник «Хрестоматія сучасної дитячої української літератури» для учнів 3-4 класів. Це відбулося в Центральній міській бібліотеці під час 4-го міжнародного форуму «Кінохвиля». Там була наша знімальна група. Ми в Тернопільській міській центральній бібліотеці для дорослих. В ці хвилини тут презентують підсумки проєкту «Історії тих, хто бачить серце». Під час цього проєкту діти придумали і озвучили казку «Соломійка в країні байдужості». Навчала їх письменниця Ірина Мацько. За її словами, для цього провели 6 майстер-класів. Один з них – виготовлення ляльки-мотанки. Ми хотіли зробити такі заняття, де б вони тактильно ручками щось могли робити, і це було цікаво. Лялька-мотанка дуже гарно підійшла, ми робили ангелика, і цей ангелик вже залетів до нас у казку, він теж там є. Головну героїню казки Соломійку озвучувала Ірина Лопійчук. Вона була, ну, всім довіряла і дуже любила читати книги. Я озвучував містера Кота. Він добрий, щирий. Вони балакали за Соломійкою, в них були пригоди різні. Я вважаю, що такі проекти потрібні для того, щоб люди розуміли, що ці діти також існують, що їм теж потрібна увага. Ці діти нічим не відрізняються від звичайних дітей. Вони такі ж самі веселі, так само сумують, так само сміються, так само грають ігри. Також сьогодні презентували аудіопідручник «Хрестоматія сучасної дитячої української літератури» для учнів 3-4 класів. Вероніка Поліщук озвучувала вірш Олесі Мамчич «Дід Андрій і лютий змій». Дід Андрій сам не свій, налетів на нього змій, чорноокий, лютий, кросівки взутий. Тернопільська режисерка Наталія Музичук розповіла, чому вирішила долучитися до проєкту. Це було однозначно для мене знайти час, щоб озвучити книжечку для цих діточок, які потребують необхідної інформації, адже дуже мало є можливості їм навчатися. Ці аудіокниги роздадуть бібліотекам Тернополя та опублікують в інтернеті, каже Ірина Мацько. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Озвучували хрестоматію 20 тернополян, 8 з них – діти. Як це було, розповість Діана Ярошенко. Хрущ, травневий жук, страшненький, але добрий, вилетів із вірша, можливо, колись був Антоничем, а тепер знову живе на вишнях. Стефа, татова мазунка, мамине золотко, капусна вереда. Одне слово, наймолодша дитина в сім'ї. Іван Сушко 4 роки вчиться в театральній студії. Він озвучував одного з героїв твору Івана Андрусяка «Як подружитися з чакалкою». От бабай – це чоловічий рід, а от чакалка – це жіночий рід бабаята. І чакалка так само викрадає нечемних дітей і виводить до себе в школу. Навчить їх так само бути нечемними. І я озвучував там одного з героїв, кого вона вкрала. Таке дивне ім'я, але Сіяр називається. Мені подобалось, хоч на перший раз трохи так було страшно. Але коли я вже тут привик, мені дуже сильно подобається. За словами волонтерки Оксани Ратошняк, презентують 185 окремих аудіодоріжок. Одна доріжка – одна сторінка. В хрестоматії 57 творів – це казки, п'єси, пісні і вірші 26 українських авторів. Книгу, яку будуть озвучувати, обирали разом з педагогами 28-ї школи Тернополя. Чому ми озвучили саме цей підручник? Тому що ми порадилися з педагогами цього закладу і вирішили, що це одна з актуальних книг, яку
хотілося б начитати дітям, щоб вони трошки ознайомилися з сучасними авторами. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Документальний фільм «24-й» сьогодні презентували в Тернополі. Це стрічка про бійця добровольчого українського корпусу Степана Стефурака, який загинув в російсько-українській війні на Донеччині. Хлопець був родом з Івано-Франківщини, навчався в Тернопільському технічному виші. Фільм створили під час проєкту «Здобули життя Вітчини у бою», каже його засновник Михайло Ухман. За його словами, зйомки тривали 3 місяці. Сьогодні стрічку показали вперше. Бачила її наша знімальна група. Це аудиторія імені Степана Стефурака в Тернопільському технічному виші. Тут зібралися студенти, волонтери, побратими і родичі Степана. Захід розпочали із хвилини мовчання. Після цього показали 20-хвилинну стрічку «24-й» про Степана Стефурака. Це 5-й документальний фільм, який створили під час проєкту «Здобули життя вічне у бою», каже засновник проєкту Михайло Ухман. Це якісь вірші писав і, як називати, все на гітарі добре грав. Доторкнутись до зениць, я навік тобі застиг. Це ж так спонтанно, і чому б банально знати. На презентацію стрічки приїхали батьки Степана – Світлана та Степан Стефураки та брат Іван. Батько пригадав, востаннє розмовляв із сином у день свого народження – 22 вересня. Подзвонив. Привітав мене з днем народження. Так, я подивився по телефоні, без 15.11 було зранку. Поздоровив і сказав, що він зараз не в Тернополі, а в Дніпропетровську. Що переводиться на завершення, хоче бути воєнним. А потім через пару годин, коло 5-ї години, прибігла сусідка і сказала, що його вже немає, що він загинув у Донецьку. Серед глядачів і побратими Степана Стефурака, один із них – Василь Байда із позивним «Дід». Мені туди було 57 років, зараз 62, як загинувши такий дід, чому кричав я, чому не я, а він. Ну, кожен день. Ну, ми з чому молодому жити, які він виконував пісні, які він писав вірші. Мій дядько, він був під Іловайськом. Дякувати Богу, його врятували. Просто я дуже хочу, щоб такі фільми були зняті про всіх солдатів. На створення фільму витратили близько 5000 гривень, каже співавтор Сергій Коновал. За його словами, це кошти волонтерів та українських добровольців. Основні кошти взагалі витрати – це на логістику, тому що поїхати на Схід, зняти якісь певні матеріали, потім треба приїхати назад на Західну Україну, знайти родичів, знайти ще якихось людей, які були близькі для тої людини. Насправді, паралельно працюємо з декількома, через те, що якщо ми приїжджаємо, наприклад, десь там в Львівську область, то ми стараємося максимально складаємо список, по кому ми хочемо про людей, і ми там з тими родичами в Львові всіма, з друзями зустрічаємося і знімаємо. Анастасія Чичко, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Проєкт «Здобули життя вічне у бою» створили у 2018 році, каже Михайло Ухман. За його словами, під час проєкту знімають документальні фільми про українських героїв. Степан Стефурак народився 4 серпня 1995 року в селі Топорівці на Івано-Франківщині. Навчався на спеціальності «Фінанси і кредит» в Тернопільському технічному університеті. Навесні 2014 року пішов добровольцем на Схід. Був одним із наймолодших бійців добровольчого українського корпусу. Загинув 22 вересня 2014 року в бою з російськими збройними формуваннями під час мінометного обстрілу біля Пісків на Донеччині. Похований на цвинтарі в рідному селі поруч з могилою січових стрільців. Це вся інформація на сьогодні. Наступний випуск новин дивіться вже завтра о 7:30. Найсвіжішу ранкову інформацію вам розповість моя колега Марія Котенко. А я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.